Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. З вас лайк, підписка, коментар. З нас цікава розмова з цікавим гостем. Євген Карась, військовий ЗСУ, активіст з нами. Пане Євгене, радий вітати, радий бачити вас. Доброго вечора. Так, давайте почнемо з українського контрнаступу. Чому? Тому що про це дуже багато пишуть, зокрема, представники, журналісти західної преси. І от, наприклад, «Вашингтон-Пост» дуже нашуміла стаття, зрадницька стаття, відверто кажучи, її спростовували перші особи держави. Суть зводиться до того, що за рік українці втратили найбільш боєздатних, дієздатних бійців, і фактично під сумнів журналісти «Вашингтон-Пост» ставлять майбутній контрнаступ. Сьогодні видання «Політико» пише про два ймовірних сценарії майбутнього контрнаступу. Вони пишуть про те, що все розпочнеться у травні. Значить, за даними видання, Київ поки не визначився зі стратегією, але має два варіанти. Про них, можливо, дещо згодом, але ну, на два табори розділились. Одні журналісти пишуть зраду, інші нібито перемогу, але десь посередині, напевно, ось та стратегія чи тактика пана Залужного і вищого військового і політичного командування України. Що думаєте взагалі про ці матеріали? Не читав статтю «Вашингтон-Пост», але це видання, яке, принаймні, мабуть, в частині своїх статей ну, можна читати. Видання «Політико» вже 15 разів обіцяло нам ще влітку, восени, що не буде ніякої західної підтримки. Мабуть, разів 7 воно здавало Київ. Тому це така досить вульгарна помийка в Штатах, яку, на мою думку, треба викинути з нашого інфопростору, тому що ну, набридли писати якусь чепушню. Стосовно «Вашингтон-Пост», є якби контекст американських виборів, є контекст хайповості інсайдів. І ну, я бачив, як інколи формується якби, подача матеріалу деякою західною пресою, відомими виданнями, як вони беруть прес-офіцера просто окремого, там, ну, у нас там є там, окремі спеціальні там, бригади і так далі, і прес-офіцера подають як там, капітан типа спецназа, а це просто офіцер, там у нас купа там окремий батальйон, там президентська бригада і так далі. Тобто, ну і одна справа, да, офіцер прес-служби там просто чергової нашої бригади мобілізованих бійців, і зовсім інша справа, коли там капітан спецназа, там ого. Ну так вони формують якби свою повістку. Тому не цікаво, що вони пишуть. Часто вони роблять це для маніпуляції на свою внутрішню аудиторію, там комусь підіграти рейтинги, комусь їх зіпсувати. Тому я думаю, що в умовах нашої війни це просто якісь відголоски, які мають дуже мало спільного з реальною оцінкою стану справ на фронті, яке володіє наше військове командування і згідно якої проводить планування наших операцій. А що ви думаєте про майбутній контрнаступ з того, що можна винести в публічну площину? Я думаю, що вже ми бачимо перші відголоски цих речей. Ми бачимо, зокрема, що вже 67-ма окрема механізована бригада ДУК, вона, це правий сектор, вона повернулася з злагодження і формування на лінію фронту. Ми бачимо, там вже певний період часу перебуває третя окрема штурмова бригада Збройних сил України, Азов є Нацгвардія, є ще ця. І тобто ми бачимо, що перекидаються вже на лінію фронту якби найбільш мотивовані і такі бадьорі, якби затяті козаки, що вже якби наводить на певні думки. І певні процеси, які вже відбуваються на ділянках фронту на Донбасі, ми думаємо, що ну, буде весело. Командування, звичайно, готує сюрпризи, ніхто з нас точно не знає, де буде наступ, а хто знає, той не скаже. І не треба цього знати, тому що ми бачимо, що наше командування було здатне робити, реалізовувати різні сюрпризи, цікаві маневри. Росіяни діють класично. Те, що вони роблять з Бахмутом, вони те ж саме намагаються діяти з Авдіївкою, там з просто відставанням півтора місяці. Нічого нового, тут все зрозуміло, і по цьому задуму можна якби і бити. Наше командування, думаю, нас здивує. Ми очікуємо, колись буде, да, Мелітопольський напрямок, тому що він надто солодкий, просто противник дуже боїться, що ми там будемо наступати. Ну, де насправді будуть Збройні Сили наступати, ми не знаємо. Но, судячи з усього, весна точно не буде нудною. І щось мені так підказує, що Збройні Сили мають низку сюрпризів, які принаймні
частково здивують противника і дозволять нам виконати задачу так, як ворог не очікує. Не факт, що у нас вдасться таке, скажімо, настільки приголомшливий бойовий успіх, як це була Ізюмська операція, або як ворог внаслідок дуже важких втрат змушений був втікати з Херсона. Невідомо, чи ми зможемо повторити настільки успішну операцію, ну бо це вже було, скажімо, дуже круто. Но те, що ми будемо мати просування, це ми точно усвідомлюємо. Журналісти BBC з'їздили до в саме пекло, зараз в епіцентр подій, спілкувалися з нашими хлопцями і з репортажа колеги мені сказали, виділили одну цитату. Я хотів би зараз до вас звернутися з нею. Значить, слова наступні. Коли я питаю його, себто українського військового, про армію каторжників Вагнера, він зупиняється, щоб подумати, і каже: «Я скажу чесно, це геніально, це жорстока, аморальна, але ефективна тактика. Вона спрацювала і досі працює у Бахмуті». Кінець цитати. Мене це дуже-дуже бентежить. Це не те, щоб геніально, тому що наступним геніальним кроком було би мобілізувати жінок ПЛДНР, а наступним геніальним кроком було би мобілізувати підлітків Росії. Но, як бачимо, навіть жінок ПЛДНР не можуть мобілізувати, і підлітків Росії теж не мобілізують, тому що все-таки побоюються. Ми значно дуже поширений цей міф, що Росія там не вразлива до втрат. Вона не вразлива до масових втрат в тому плані, що це не настільки для них, скажімо, впливає на прийняття рішень, но відчутно на внутрішньополітичну обстановку це точно є. І для того і були створені племена Дамбаби, які кинули на убой, потім придумані зеки, потім пробували мігрантів. Були трошки, перетворились добрива сирійця на Херсонському напрямку. Відповідно, но все це і було мало тимчасовий характер, і все це скінчилось. І ті ж самі вагнерівські зеки, теж історія, яка вже, мабуть, майже повністю відійшла. І зараз йдеться про те, що будуть гарматним м'ясом звичайні чмобіки, які і так були. Коли була Бахмутська операція і атакували вагнеровці, ми чомусь всі забували про те, що в цей же час, для того, щоб розтягувати наші війська, слали на убой взводи і роти без належної підтримки артилерійської, тому що снарядний голод в Росії теж відчутний, які ми весь час в цьому жили, а тепер і вони в цьому вже підживають. І все йшло на Бахмут шли зеки, а ЛНРовські, ДНРовські чмобіки, вони йшли як гарматне м'ясо на інших ділянках без достатньої кількості, точніше взагалі часто, без бронетехніки, без належної підтримки артилерійського вогню, йшли на убой. А зараз це вже буде стосуватися, звичайно, руського ванюшки, тому що навіть ЛДНРовці теж вже скінчається. Тому тут же ж якби геніальність була би в тому, якщо проявити якийсь талант. А це не зовсім геніальність, це, скажімо, вже крайні методи, які змушений противник використовувати, якщо регулярні і професійні збройні сили не можуть виконати задачу. До речі, тут ще варто повернутися до згадки про Washington Post, про наші там втрати, що у нас там вибиті кадрові сили. Ну, я б принаймні по частині військових частин і спеціального призначення, і там, скажімо, про там десантні, я б володію цифрами, ну, це точно брехня. Навпаки, ми точно знаємо, що росіяни в деяких, наприклад, роди військ, як ВДВ, да, вони втратили там кадровий кістяк там на порядка 60%. А у нас, навпаки, в деяких частинах збережено 60-65% кадрового кістяка. Тому, враховуючи, що зараз ще по озброєннях ми і зростаємо якісно, а вони навпаки занепадають, то ну от і картинка, з чого очікувати можливо успішний контрнаступ. Наші втрати 100% зараз дуже часто перебріхують, там кажуть, 100 тисяч загиблих, там півмільйона загиблих, це повна нісенітниця, і ну по окремих частинах ми можемо просто там брати пропорції і приблизно розуміти. Вони, звичайно, відчутні, але вони ні в яких порівняння не йдуть з втратами росіян. Представник Британії сьогодні в ОБСЄ сказав про те, що втрати і втратами, і пораненими на Бахмутському напрямку русні в 30 тисяч, 30 плюс тисяч. Коли ця мразота, зрештою, там закінчиться? У них зараз, на даний момент, є така оцінка, що резерв складає порядка 25-30 тисяч
підготованих досить чмобіків, які справді там отримали в більшості там комплектність по озброєнню. Вони сформовані вже конкретні підрозділи, деякі навіть розгорнуті на певних напрямках. Але що таке це резерв 25 тисяч військ? Знову ж таки, частина з цих підрозділів – це територіальна війська територіальної оборони російські. Тобто це, умовно кажучи, далеко не десантники, не морська піхота і не якісь там елітні там танкові частини, хоча вже ну, все їх елітне дуже сильно потріпане, включно зі спецназом ГШ. То, скажімо, цих військ вистачить лише для наступу якийсь на одному оперативному напрямку. Але вони зараз намагаються розпорошувати і пробувати ще наступати відразу там на трьох, на чотирьох. Там Лиман, Авдіївка, Бахмут і Вугледар. Це насправді похвальна стратегія, тому що вони утилізують дуже швидкими темпами свої війська для того, щоб реалізувати для політичного командування унітазної федерації якісь от їхні забаганки, що ми що-то можемо захватити. Утилізують Ваня, хоча давно стали би краще в стратегічну оборону. На щастя, не стають, і тому горе Бахмута і жахіття – це насправді десь і непогано, тому що це ж прискорить і потім нашу наступальну операцію. Тому, скажімо, на деяких напрямках, той же саме південний, у них більш-менш укомплектовано особовим складом і озброєнням, це лише перша лінія. Друга, третя лінія – це часто йде очко втирательство, спереду того, яка готовність, яка є комплектність цих частин, і що знову ж таки передбачає, наприклад, на південному напрямку або на деяких інших, те, що там може непогано розгулятись українська весна. Пишуть про те, що там на Дарі, про який ви згадали в тому числі, значить, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, нібито значить, регулярні війська Росії хочуть показати, що вони здатні змагатися, як пишуть, з ванерівцями на Бахмутському напрямку, тому щось вони хотіли показати, але отримали, ми знаємо, що отримали від наших хлопців. І щодо Лиману, чому орки переключились на Лиман, як думаєте? У них, скоріше за все, зараз по мотивам Бахмуту вони хочуть ще Сіверськ зрізати, але навряд чи вони потягнуть два напрямки і серйозно наступати. Стосовно, скажімо, навіть Угледар Бахмут, Бахмут вже зараз давно не історія, ну як давно, вже, напевно, кількість тижнів точно це не історія вже Вагнера всім жодним чином, тому що там дуже активно діють десантні частини. До речі, ті самі, хто здав Херсон, втік. Тому що, ну, інакше би їх не було, і зараз би в Бахмуті теж не було цього просування противника. Дуже такого повільного, для них болісного, але все-таки вони десь там рухаються. То недобиті на Херсоні десантники, які просто для того, щоб всім не здохнути, їх оттуда вони удрали, то от зараз вони на Бахмуті виконують теж багато задач. Так само і на Мурманському напрямку теж вони працюють. Тобто, тому я не думаю, що вони зараз потягнуть кілька напрямків, але і треба ще дивитися, як будуть розвертатися з української сторони, які будуть контрдії і що ми будемо бачити. Ну, судячи з усього, максимально, що вони можуть розраховуватися, де десь будуть там до середини квітня, можливо, щось десь там просунутися вже на Сіверському напрямку чи десь там. Перед тим, як знову ж таки вони вже виснажать зараз свої рештки цих резервів, і тоді просто спрощать нам роботу знову ж таки по нашому наступу. Бо зараз це навіть вже, скажімо, не наші прогнози, бо ми їх чують нашого командування, но ми це бачимо від росіян. Вони справді переживають за нове озброєння, яке прийшло. Вони справді переживають за стан їхніх оборонних споруд, які у них неналежним чином вони готуються. Це йде імітація. Вони переживають за те, як досі у них там йде очка втирательство і закупка там засобів зв'язку, управління військами, підготовки. У них досі в багатьох частинах це хромає. Да, є частини, які нормально боєготові, є, звичайно, частини, які досвідчені, но цим не можна виграти війну, якщо в цілому у тебе на величезних ділянках фронту є те, що на певних місцях, де там на батальйон там три КАМАЗа у росіян. Ну це насправді мені найскладно уявити, як можна в таких умовах воювати, яку можна логістику забезпечити. Тому я думаю, що наш наступ це вже просто те, з чим уже всі змирилися, і лише задача нашого командування максимально організовано це провести і максимально використати різні, мабуть, якісь нові речі, які до нас поступили, або що ми зорганізували для того, щоб цей наступ був блискавичним і неочікуваним для противника. Євгене, напрочуд негучно обговорюють останні десяти Рамштайн в рамках відеоконференції.
І я не розумію, чому. Тому що я читав Резнікова, який сказав про те, що боєприпасами нас забезпечать, ми створюємо залізний кулак. Потім почали з'являтися новини про танки. Вже 9 країн офіційно нададуть леопарди, в великій кількості насправді, але недостатній, на жаль, поки що принаймні. Значить, навіть про міги заговорили. Одні впевнені, що вони вже в Україні, не знаю, 4 міги від Польщі. Поляки, зрештою, кажуть, що в найближчі дні нібито мають передати. Чому? От, я розумію, що це радше питання, можливо, до мене, як журналіста, а не до вас, як військового, але просто цікава ваша точка зору. Чому про це не так гучно говорять, як, наприклад, попередній Рамштайн, так званий авіаційний, який не увінчався авіаційними успіхами, але, зрештою, про нього дуже галасно говорили. Тут є реально конкретний результат, але всі чомусь якось відмовчуються, що... Ну, ми сьогодні почули, що челенджери вже другі скоро будуть в Україні. Це принципово, якби, серйозні речі. І, я так розумію, йдеться, мабуть, аж про танковий полк. Там танковий полк на леопардах, танковий полк на челенджерах, плюс, якщо будуть накопичені певні резерви артилерії для вогневого вала, вони в нас точніше, вона працює артилерія, набагато точніше, ніж російська. Плюс застосування, можливо, якихось там нових там технологій, там наші системи РЕБУ, наші нові якісь далекобійні там оці от бомби, що поступили, плюс там якісь дрони, плюс ще якісь речі, які будуть застосовані. Там є дуже багато таких от нюансів, які так здаються, воно нібито таке нішеве рішення, але воно в комплексному ансамблі може призвести до надшвидкого, якби, падіння бойового духу росіян, і вони просто, якби, от посиплються. Що, скоріш за все, і буде. Ну, це в самому ідеальному форматі, але наше командування любить робити так, що навіть запланована операція, вона добивається, от то ж саме Ізюмська, результатів навіть, які передбачали там самі оптимістичні прогнози. Я думаю, все-таки, що у нас може бути не такого масштабу, звичайно, вже удача, тому що противник учиться, противник теж якби страхується, але те, що буде цікаво, з високою вірогідністю. Стосовно Рамштайна, треба розуміти, там 200 тисяч гвинтівок М16, на мою думку, з там боєкомплектом, це краще, ніж F-16. Якщо б ми змогли ще дістати десь по світу, там, не знаю, в країнах Близького Сходу викупити назад там 500 БМП-1, це краще, ніж там 10 леопардів, тому що це війна кількості, це війна великих цифр. Якщо на цьому Рамштайні нам вирішили питання логістичного забезпечення і закупівлі там 300 тисяч двозарядних мін, і там, ну, це я мрію, і купи снарядів 155-го калібру, вже не кажучи про дефіцитні, да, радянські ці, які за ними всі ганяються, росіяни і ми, то це не так гучно звучить, але це надзвичайно сильно зміняє ситуацію на полі бою для нас. Тому, можливо, цей Рамштайн не такий гучний, тому що вирішуються системні питання, але не такі яскраві, як там F-16, чи там нам, не знаю, субмаріну скоро передадуть. Дуже цікаво, що Ллойд Остін за результатами підсумку ось засідання в рамках Рамштайн сказав одну дуже важливу штуку. Він каже, якщо Володимир Зеленський вважає за потрібним захищати Бахмут, ми його в цьому підтримуємо. Якщо в якийсь проміжок часу він і вище військове командування вирішать тактично відійти тимчасово з Бахмуту, ми також в цьому будемо підтримувати. І це дуже важливо, тому що раніше багато в пресі писали про те, що, пам'ятаєте, німецька преса писала, американська та сама, і навіть Остін говорив про те, що може б краще було б дещо відійти з Бахмуту і так далі. І це гарна відповідь на очевидне запитання. Тому запитаю вас про інше. Як ви вважаєте, щодо можливих розбіжностей, чи дійсно вони можуть існувати між президентом Банковою з однієї сторони і Генштабом Міноборони з іншої, якраз щодо питання там Бахмуту, наприклад? Я думаю, що ми чули, точніше, заяву об'єднану до нашого головнокомандувача і президента стосовно Бахмута. Бахмут – непроста історія, багато сценаріїв, треба розуміти картину на місці, треба розуміти подальший задум. Війна – це дуже відповідальна, дуже складна гра в шахи, які, от ця шахова дошка, вона просто вся залита кров'ю. Тому не буває простих рішень, не буває там чогось очевидного. Якщо прийнято рішення, якби, тримати Бахмут, для цього є там підстави. Інші сценарії, можливо, є, але це все зв'язка, якби, з подальшим розвитком. Стосовно і іноземних оцінок, війну веде народ України гине в окопах. Народ України
з тилу скидає своїх 100-200 там гривень в день, хтось там скидає в місяць там по 5 тисяч доларів, і від цього бідніше, ну, вкладає частинку себе реально в перемогу. Відповідно, Захід ми захищаємо, тому що якщо ми програємо цю війну, то нас, як ЛНР, вже через 10 років поженуть гарматним м'ясом на штурм країн Балтії, на штурм Польщі, впаде Молдова, буде загроза Румунії, буде знову переворот в Чорногорії, буде заворушення знову в Парижі, політична дестабілізація, будуть процеси в Південній Америці знову розпаляться. Ми захищаємо Захід, Захід допомагає нам озброєнням, тому що ми є одна, по суті, сила, але ми в окопах, вони ні. Тому наш головнокомандувач, він приймає рішення по операціях, безумовно, без західної підтримки ми би не могли воювати. Але ми воюємо. Тому, само собою, що оцінки, розвідувальна інформація, матеріально-технічна допомога, аналітична інформація і десь допомога планування операції з боку наших партнерів – це надзвичайно і вагомим. Але, безумовно, остаточне рішення приймають наш головнокомандувач. Тому, я думаю, заява Ллойда Остіна, вона просто абсолютно нормальна і правильна. Тобто союзники показують, що Україна безпосередньо найкраще володіє бойовою обстановкою, своїми планами, резервами, розумінням того, наскільки ми можемо політично, да, волю мати до тих чи інших дій. Тому це наше рішення. Безумовно, західні генерали, я думаю, і керівник об'єднаних штабів Міллі, він, як ми бачимо, дуже жваво, активно цікавиться українською тематикою. Ми бачимо його купу правильних реакцій, швидких дій. Це, безумовно, надзвичайно компетентні військові. І вони, само собою, кажуть свої оцінки. Але це оцінки, я думаю, і прогнози, які озвучуються за закритими стінами, ніхто не буде робити цього в публічній площині, якісь там різні сценарії. Це військова справа, її вирішують військові на основі того багажу інформації, закритої інформації, переважно, якого водять тільки вони. Тому, я думаю, це трошки є оце політичний контекст, який вноситься там внутрішньоамериканські процеси, міжнародні процеси, дипломатичні процеси, російські інтриги, коли намагається там, що хтось буде приймати рішення за Україну, як, де воювати. Євген Карась, військовий ЗСУ, активіст, був з нами. Спасибі величезне, Женю. Бажаю успіху, бережіть себе. До скорої зустрічі.